З 9 години ранку до 24.00 буде відключено воду ряду споживачів Суворівського району Одеси. Захід впроваджено у зв'язку з необхідністю проведення ремонтних робіт по переключенню магістрального водоводу по проспекту Добровольського, 140. Буде припинено подачу води споживачам наступних вулиць міста: Семена Палія, будинки зі 120 по 126, Добровольського, номер 140, генерала Бочарова, будинки з 42 по 52 та на вулиці Махачкалінській з 1 по 13 номери. Більше інформації можна побачити на офіційному сайті міста Одеси. Геннадій Мірошніченко, начальник управління інженерного захисту території міста Одеси, прокоментував ситуацію на пляжі 10-ї станції Великого Фонтану. Нагадаємо, напередодні одесити висловили своє незадоволення тим, що там не залишилося території для відпочинку біля води. Ми спитали у посадовця, чому весь пляж заставлено платними топчанами. Пляж Чайка, пляж Зима. С правой стороны, на имеющейся от территории, которую арендует Зебра, его предоставлена территория для людей, которые могут отдыхать на подстилках, без подстилок. Это реально. Есть и фотографии, и фотофиксация сотрудников управления, и в принципе можно выехать сейчас, хоть сейчас туда посмотреть. Территория там есть. А по зонированию, по размещению и предоставлению возможности, там все как бы во время проверки, опять же, пообщались с представителями пляжа, обещали провести беседу с обслуживающим персоналом, с тем, чтобы минимальные конфликты, даже если они каким-то образом начинают возникать там на уровне теплая вода вместо холодного пива, да, чтобы это было регулировалось на месте. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність. Місцями можливий короткочасний дощ з грозою, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Вдень під час грози шквал до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса 27-29 градусів тепла. По Одеській області 25-30 градусів з позначкою «плюс». Температура морської води в районі пляжу Ланжерон – 18-19 градусів. Атмосферний тиск – 754 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці – 95, вдень зменшиться до 55%. Схід сонця о 5 годині 3 хвилини, захід – о 20:48. На автошляхах області під час грози видимість обмежена 200-500 метрів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів, а я передаю слово своїй колезі Анастасії Бурмістер.